Отам. Пацани! Померли? Отам, вони. Я не бачу. Пацани! Мене за тим кущом якраз. Що вони роблять за тим кущом? Нормальні пацани. Нормальні пацани. Міль, ти де? Пішов туди, а потім пропав. А мені стає вже тепло, коли я бачу то, що я бачу. Скільки там? 2 градуси, 3? Кручує конкретно, так. Вара. Володимир, газета «Сільські вісті», ваше кредо. Тепло? Так. Як тайбор? Літер. Тільки зимою. Зимою. Ні, реально тепліше зараз там. Thank you.